До Жмеринської лікарні після третьої ночі швидка привозить 16-річного хлопця. Він без свідомості і з розтрощеною головою. Давлений перелом скронево-тіньяної ділянки, значить, з пошкодженням кори головного мозку і коркових судів. Через 3 години хлопець був прооперований дитячим нейрохірургом з міста Вінниці. Стан залишається вкрай важкий на даний момент. Підлітка звати Ярослав. Він досі у комі, у калюжі власної крові. У рідному домі сина знайшла мати. Жінка з чоловіком та 4 дітьми живуть в селі Северинівці. Усе сталося вночі. Тетяна зайшла в кімнату Ярослава і отетеріла. Кров з нього хлищала з рота, з носа, з вуха. Я злякалася. У будинку одразу прокинулися інші діти. Молодша Карина теж бачила брата на підлозі у калюжі крові. Оцим плечем отаком лежав. Отако, так. Швидка забрала хлопця до лікарні, а поліція кинулася на пошуки того, хто так несамовито побив підлітка. Підозра одразу впала на співмешканця Тетяни Геннадія. Напередодні жінка вигнала його з будинку через пияцтво. А коли той наважився повернутися, з хати його вже витурив син Ярослав. Він хотів його вдарити в лице і цей Ярик взяв, вдарив його. Геннадій довго заперечував свою провину, але врешті зізнався, що жахливий злочин – справа його рук. Так криваво помстився пасинкові за образу, але з чим так сильно огрів хлопця? У пошуках знаряддя злочину поліцейські обнишпорили увесь будинок, подвір'я та город. І лише згодом затриманий зізнався, що наніс удар сокирою, яку потім викинув ось до цієї балії. Вже у відділку чоловік розповів, страшний план втілив, щойно повернувся з роботи з другої зміни. Випивши декілька стаканів горілки, прийшов до помешкання. Він знав, що кімната, де відпочиває потерпілий, не зачиняється. Свідомо розумів, що саме в цій балі знаходиться сокира, тому що він же ж сам цієї сокири неодноразово виконував господарські роботи. Один удар вдарив в область голови. Після чого вийшов з будинку. Що в сусідній кімнаті відбувається кривава розправа, ніхто з домашніх одразу й не помітив. Всі міцно спали. І лише за годину, коли додому повернувся сам винуватець, Тетяна прокинулась і побачила жахливу картину. Що лиха накоює кохана, жінка навіть не сумнівалася. Адже неодноразово він погрожував і їй. Він у мене говорить, якщо не зі мною, значить ти не будеш ні з ким, я тебе все одно задушу. Тепер, згадуючи про трагедію, яка сталася із сином, Тетяна заламує руки. Після пережитого жінка боїться зірватися, адже в неї були серйозні проблеми з алкоголем. Я закохувалася. Змінялося життя на каш. Тепер знову не хуже. Односельці кажуть, 52-річний Геннадій хоч і був на людях спокійний, але в сім'ї дебоширив. З Тетяною він має єдиного сина, 3 старших дітей не рідні. І з ними чоловік часто конфліктував, тож не сумнівається, це справа його рук. А хто вже може зробити? Хлопчик спокійний, тихий, це Ярослав, Ярик. Ну де ніхто там що зробив? Він часто кидався до його битись, до Ярика. Та й минуло у чоловіка кримінальне. Він аж 3 побував у тюрмі. Він притягся до кримінальної відповідальності за статтею 187, тобто розбій, і за крадіжки. Відбував покарання неодноразово в місцях позбавлення волі. Цього разу стаття вже серйозніша – закінчений замах на вбивство. Суд вже обрав чоловікові запобіжний захід. Нині він у СІЗО на 2 місяці, а в перспективі – 15 років за ґратами.